Цей тайванський дідусь був солдатом і все життя прожив у невеличкому селищі для ветеранів. З часом містечко перетворилося на гетто, і уряд вирішив зрівняти його із землею. Тоді пан Хуанг почав діяти. Узяв до рук пензлик і почав розмальовувати рідне місто в яскраві кольори. Зараз йому 96 років, і 7 з них він малює на стінах будинків свої невигадливі картини. На фарби та пензлі пан Хуанг витрачає всю пенсію, а малює те, чого в дитинстві навчив його тато – песиків, кошенят та поросят. Інформація про галерею «Просто неба» потрапила до інтернету і зробила селище туристичною меккою. В кожного з нас достатньо сил, щоб змінити світ.